Фаза 2 – ходи гравців. Кожен із гравців найбільше залученим до гри є саме на фазі 2, коли починаються індивідуальні ходи кожного з гравців. Гравці по черзі здійснюють всі дії, які написані в частині ходи гравців на регламенті. Першим, як ми можемо бачити, є зарплата. Зарплата або дотація, якщо персонаж отримує дотацію. Я активіст. На моїй планшетці вказано мій дохід, податки та витрати. Зараз я отримую дохід з банку гри. А мій дохід 150 Q. З банку гри мені видають мій дохід 150 Q. Наступний, другий пункт. Я отримую пасивний дохід з бізнесу. Пасивний дохід з бізнесу можна отримати тільки за умови позитивної привабливості громади. Зараз привабливість нашої громади -2, тобто пасивний дохід я отримати не можу. Але він вказаний на гексі мого пабу, це такий зелений лайк вгору, який з знаком множення. Тобто, якби привабливість нашої громади була +2, я б отримала 20 Q пасивного доходу. Але, на жаль, я цього зробити не можу. Наступний пункт 3. Сплата податків та утримання житла. На планшеті мого ігрового персонажа написано, що мої податки – це 45 Q. Крім того, у мене є, я живу у гуртожитку, тому сплачую за утримання житла ще +20. Це вже разом 65 Q. Крім того, я є власницею бізнесу, з якого теж треба щораунду сплачувати податки. На пабі написано, що вартість оподаткування цього бізнесу за раунд 30 Q. Виходить разом 45 плюс 20 – 65 плюс 30 – 95. Це означає, що я маю заплатити в місцевий бюджет 95 Q. Наступний пункт, 4. Індивідуальна активність. Аби здійснити свою індивідуальну активність, гравець повинен використати свої фішки енергії та навичок. Фішка енергія – це фішка з жовтою блискавкою, фішки навичок – це фішки з зеленими пазлами. Зараз ми обговоримо всі можливості, які у мене є, аби використати мою фішку енергію та пазлів у моїй громаді. Пізніше ми розберемо в наступному відео всі варіанти, як можна здійснити індивідуальну активність. Отже, зараз у цій громаді, у нашій, я можу піти в медичну амбулаторію або в ФАП, аби підвищити своє здоров'я. Для цього мені треба покласти свою фішку на слот на жетоні медичної амбулаторії, і тоді я можу підвищити на своїй планшетці показник здоров'я +1. Це один варіант, бо в мене тільки одна фішка. Інший варіант, що я можу зробити, це піти в будинок культури і підвищити рівень свого щастя. Для цього мені теж потрібно покласти жетон енергії на гекс будинку культури. Також, оскільки у нас в громаді є центр зайнятості, у мене є варіант того, аби підвищити одну з навичок. Для цього я кладу, знову ж таки, свій жетон енергії на слот на гексі центру зайнятості і можу підвищити одну з навичок, додатково отримавши зелений жетон навичок. Крім того, я можу відкрити бізнес. Тут є колода, ціла стопка бізнесів та організацій, які може відкрити гравець. Для того, щоб його відкрити, мені треба мати мінімум одну енергію і сплатити в банк гри вартість відкриття цього бізнесу. Я поки активістка, яка тільки отримала зарплату, і мені мало на що вистачає грошей, аби відкрити бізнес, і в принципі в мене вже є ПАП. Цей варіант я здійснювати поки що не буду. Також я можу понаднормово попрацювати. Аби понаднормово попрацювати, я маю поставити свій жетон енергії на сценарії у слоти, де написано «понаднормова праця». Зверніть увагу, що аби понаднормово працювати, треба поставити свій жетон, а також мати змогу зменшити на 1 показники свого щастя та здоров'я. Якщо ваші показники щастя та здоров'я на нулі, це означає, що понаднормово працювати ви не можете. Наприклад, я понаднормово працювати не можу, оскільки мій показник щастя зараз на нулі. І останній варіант, як я можу використати свій жетон енергії, це я можу переїхати. Зараз я живу в гуртожитку, оскільки це житло за замовчуванням для всіх гравців. За 1 жетон енергії та 50 Q я можу переїхати в квартиру. З моєю зарплатою, я думаю, що я поки що собі не можу цього дозволити, тому я, напевно, оберу все-таки підвищити рівень щастя, тому я йду в будинок культури, ставлю свій жетон енергії на вільний слот у будинку культури і підвищую свій рівень щастя на ігровій планшетці на 1. Далі, 5-й пункт. Основні витрати. Сума основних витрат кожного з гравців теж вказана на планшетці. У мого активіста основні витрати становлять 50 Q.
Витрати – це те, як гравець пішов, сходив в магазин, купив поїсти, купив одягу, уплатив якісь необхідні йому для його життя послуги та продукти. Витрати здійснюються в банк гри або в місцевих бізнесах, якщо вони наявні. Зараз у нашій громаді є один бізнес – мій паб. Відповідно, я можу сходити в нього. Вартість відвідування пабу коштує 10 Q. У своєму пабі я залишаю 10 Q. Більше з моїх 50 Q витрат я піти ніде не можу, бо це єдиний бізнес у моїй громаді. Відповідно, мені треба поїхати в якусь сусідню громаду і довитратити мої витрати. Щоб це показати, я ставлю решту своїх витрат у банк гри. Наступний пункт, напевно, найцікавіший для всіх гравців – це життєва обставина. Кожен з гравців по черзі витягує і зачитує свою життєву обставину. Можна тягнути не зверху, а, наприклад, зсередини. Моя життєва обставина. Ви завершили навчання та сертифікувалися на майстра гри. Я це зробила, насправді, 3 роки тому. Що зі мною сталося? Мої навички і соціальний капітал виросли. Плюс 1 зірочка соціального капіталу та плюс 1 пазл навички. Це означає, що ведучий мені з банку гри видає плюс 1 зірочку та плюс 1 пазл. Я їх ставлю на свою ігрову планшетку. Життєва обставина – це останній з ходів гравців. Коли його здійснив останній учасник, можна переходити до 3-ї фази раунду.